Вперше з візитом на Закарпатті надзвичайний і повноважний посол Королівства Швеція. Тобіас Тиберг під час зустрічі з очільником обласної ради розповів про мету візиту. Першочергово це гуманітарна місія. Швеція докладає багато зусиль, аби надати гуманітарну допомогу Україні. І також Закарпаттю, яке стало прихистком для великої кількості тимчасово переміщених осіб. Одне із завдань поїздки, зауважив шведський посол, побачити українські реформи у дії, зокрема і під час війни. Щодо розвитку економіки та реформ, Швеція багато років підтримує українські реформи, як економічні, так і місцевого самоврядування, зокрема децентралізацію. Хочу побачити, як розвиваються українські громади в умовах децентралізації і як на це впливає війна. Із січня по червень Швеція головує в ЄС, тож будемо доповідати Єврокомісії про те, як у вас проходять реформи, в тому числі і стосовно нацменшин та про політичний вплив на ці процеси. Тобіас Тиберг зауважив, після звіту про ситуацію в Україні будуть надані рекомендації щодо подальших кроків, якими слід рухатися на шляху до євроінтеграції. Один з напрямів озвучив одразу – це об'єднання нацменшин. Закарпаття – багатонаціональний край. Тут проживають близько 100 різних, представники близько 100 різних національностей. Вони тут проживають 1000 років уже разом, мирно, дружньо. Йосип Борто розповів, угорці у області понад 100 тисяч, чимало з них на війні. Є й загиблі. Так, були спроби дестабілізації на Закарпатті, які здолали, об'єднавши зусилля. Адже маємо спільний інтерес – це перемога. На жаль, ситуація у нас така трошки патова. Україна, Київ робить якісь певні речі в освіті, да, не чуючи місцевих угорців. Будапешт робить теж якісь інші речі в другу сторону. Не ті не праві, ніхто не хоче в суті розібратися. І сьогодні стосовно освіти і закону про освіту, який прийнятий у 2015 році, далі виникають питання. А цим треба просто займатися, фінансувати цей процес, розробляти програми і чути людей в Закарпатті. Володимир Чубірко подякував за всебічну підтримку Швеції. У всіх наших європейських прагненнях, в нашому прагненні знищити росіян на своїй території, вона надає зброю, всякого боку підтримку, і це насправді дуже важливо. Очільник обласної ради резюмував, для нас важлива комунікація з центральноєвропейськими державами на шляху до Європейського Союзу.